Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Глядачів телеканалу ТВ4, з вами тернопільська погода. Костюми з вкороченими жакетами – це головна новинка осені. Їх купляють усі модні фани. Брючні і спідничні костюми пошиті в класичному крої з ідеальною посадкою або моделі вільного силуету, схожі до чоловічих речей, складають основу гардероба у будь-яку пору року. Обирайте кольори сірий, фуксію та класичний – чорний. У четвер, 7 жовтня, по області буде хмарно лише вранці. Вдень та ввечері тепло, ясно і безхмарно. Температура повітря вночі 6-7 градусів, вдень 13-14 градусів тепла. Тернополі завтра теж сонячно і безхмарно, втім трішки вітряно. Температура повітря впродовж доби від 4 до 14 градусів тепла. Нехай четвер буде продуктивним та яскравим. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».